Безжальна зграя оточила жертву. Кидаються по черзі один за одним. Наносять удар за ударом. У Києві група підлітків посеред білого дня на очах у свідків нещадно лупцювала безхатька. Діти вирішили, що чоловік – гвалтівник. Мовляв, хотів звабити їхню подругу. Але послухайте тільки, мешканці навколишніх будинків стали на захист не школярів, а їхньої жертви. Бо, виявляється, і самі бояться цих діточок. На колінах стоїть чоловік, його обступила зграя підлітків. В голову, по тулубу, хто куди втрапить. Діти з небаченою жорстокістю по черзі б'ють свою жертву. Ці жахливі кадри зняли мешканці столичної багатоповерхівки. Екзекуція викликала у мережі справжню бурю. Одні стали на захист безхатька. Мовляв, підлітки зовсім з котушок злетіли. Посеред білого дня ногами забивають людей. Інші, навпаки, дітей захищають. Бо нібито той чоловік намагався зґвалтувати одну з дівчат, а її друзі стали на захист. Та ось чолов'яга підводиться, хиткою ходою чалапає до недобудови і вибігає звідти з розбитою пляшкою. Це вже контрнаступ. Очевидці кривавої різні чекати не стали. Викликали поліцію. Поспілкувалися із учасниками вказаного інциденту, однак жодна зі сторон не бажала надавати будь-які свідчення або писати заяви. Тож виходить, що ні побитий безхатько, ні підлітки претензій одне до одного не мають. Невже це норма? Місцеві кажуть, так. Бійки, крадіжки, грабежі та знущання тут відбуваються постійно. І провокують їх частіше за все саме підлітки. Мовляв, гальм у діток немає зовсім. Били, збивали, і вже потім чоловік не витримав і побіг за ними. Тут люди все бачили, вона сама спровокувала цього бомжа. Вона предложила типа секс какой-то за деньги. Вони цепляються кожному, і к дорослим, і дітям. Тут ціла групіровка 20 чоловік, от такого до такого. І підлітків, і безхатьків, і наркоманів, що шукають так звані закладки, ніби магніт манить цей недобудований монстр. Величні зали з високими стелями, безліч приміщень та коридорів. Ця масштабна будівля планувалася як центр родинного дозвілля з кінотеатром. Але кілька десятків років тому роботи раптово завмерли. Відтоді недобудова стала справжнім жахіттям для мешканців цілого району столиці. За останні роки, кажуть мешканці навколишніх будинків, чого тільки не надивилися. Молодіж по 12, по 13, по 14 років. Они вылазят со стройки под кайфом, понимаете, или они курят, или они принимают. Те, что поменьше по лет 9-10, они вообще плывут. Сколько их там убилось, а когда они на самой вершине, они там колятся, они там курят, они пьют, они... Это молодежь, это наше, как говорят, будущее, да? Какое будущее, если они свободно убивают? І це не перебільшення. Буквально місяць тому тут сталося ще й жахливе вбивство. Двоє чоловіків спочатку жорстоко відлупцювали, а потім живцем підпалили 41-річного безхатька. Потерпілий нібито напередодні образив сина одного з них, і через що вони вирішили помститися. Психологи кажуть, діти так поводяться, бо насправді беруть приклад із дорослих. Причинами агресії у підлітків можуть бути три основні фактори. В першу чергу це середовище, де зростають ці діти, що вони бачать навколо, який приклад батьків вони спостерігають щодня, що діти говорять, що батьки говорять стосовно безхатьок, що як батьки ставляться до проявів агресії взагалі в соціумі. Хіба дивно, що й підлітки вчаться ділити людей на сорти? Страшні реалії. Чим агресивніше поводишся, тим більша до тебе повага однолітків. Спрацьовує певний такий стадний інстинкт, і вони відключають рацію, відключають мозок, і вони не контролюють свої емоції, гнів, злість, і таким чином проявляють насилля. Тим паче, якщо дана поведінка, вона схвалюється оцим середовищем інших підлітків.
Якщо ти проявляєш насилля, то тоді ти крутий. До чого доведуть ці дикі ігрища з демонстрації сили, мешканці навколишніх будинків бояться навіть уявляти. Бо ж впевнені, зграя, що переступила межу і, так би мовити, спробувала смак крові, нових жертв знайде швидко.